Вітаю! Ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонтувати міст кохання у Черкаському парку «Сосновий бір» розпочали сьогодні. Щоб міст був красивий і щоб вид з нього був. Правила прийому школярів до першого класу цьогоріч не зміняться. У Черкасах до школи готується 3000 першачків. Спочатку відбудеться набір дітей, які належать по територіальному розподілу, і потім вже буде добір всіх інших. Команда Черкаської гімназії номер 9 посіла друге місце у всеукраїнських змаганнях із робототехніки. Здивувало те, що десь процентів, мабуть, 60 команд набирали більше 100 балів. Міст кохання у парку «Сосновий бір» Черкас почали сьогодні ремонтувати. Зі слів заступника директора комунального підприємства «Дирекція парків» Андрія Кучі, вартість реконструкції – 1 200 000 гривень. Конструкцію мосту загалом не змінять, робітники пофарбують перила та відновлять дерев'яні елементи. Анна Іщенко розповість більше. Черкащанка Ніна Петренко 4 рази на тиждень прогулюється сосновим бором разом із внуком. Говорить, що міст ремонтувати треба, бо через нього постійно ходять люди. Треба, щоб міст був красивий. Щоб міст був красивий і щоб вид з нього був. Щоб люди ходили, прогулювались, то часто гуляють з дітками. Ми от гуляємо через день, а зустрічаємо людей, які щодня тут ходять. Перший етап ремонту – очищення металевої конструкції від фарби, розповідає керівник проєкту Валерій Внуков. Всі металеві конструкції, які ви бачите зверху, яких не видно знизу, будуть зачищатись, ґрунтуватись, фарбуватись. Деревом буде займатися інша бригада, але після того, як від фарби очистять всі перила. Тільки після цього буде заміна дерева. Місто ремонт мосту обійдеться в 1 200 000 гривень, каже заступник директора комунального підприємства «Дирекція парків» Андрій Куча. У вартості 1 200 000 ми подали, згідно проєкту. Оскільки останній ремонт мосту був більше 5 років, і та деревина, яка була тут покладена на мосту кохання, вона вже згнила і втратила свою міцність, і в мосту з'явилися щілини, деревина сама вже почала розслоюватися, і тому почали робити заміну, вирішили проводити заміну деревини. За слів Андрія Кучі, ремонт мосту закінчать у червні цього року. Тоді його відкриють для відвідувачів парку «Сосновий бір». Востаннє міст кохання ремонтували у 2011 році. На це з бюджету Черкас витратили 265 тисяч гривень. Анна Іщенко, Томас Горозія. Новини. Кабінет міністрів України вніс зміни у процедуру видачі посвідчень водія, скоротивши термін чинного свідоцтва про закінчення автошколи до 2 років. Зміни відбулися і у підготовці водіїв. Скласти теоретичний іспит в одному територіальному сервісному центрі МВС, а практичний в іншому тепер не можна. Більше розповість Юлія Наровкова. Це 8-ме практичне заняття для Володимира Савчука. В автошколі він навчається місяць. У травні складатиме іспит. Про зміни, запропоновані Кабміном, знає. Будуть камери встановлювати, але сама процедура, як воно буде, які камери, яка якість їхня буде, це вже вирішують там. Я за зміни, але щоб вони до кінця були довершені, не так понатикали камери і те й все. Серед змін – відеофіксація процесу складання іспитів, зізнань правил дорожнього руху та навичок керування транспортним засобом, розповідає інструктор автошколи Олександр Красота. Каже, дії водія та екзаменатора фіксуватимуть за допомогою камер, які встановлять в екзаменаційній автівці. Іспити будуть проводитись прозоро і можна буде, глядачи на відеофіксацію, глядачи на свої помилки, побачити, є помилки чи нема помилок. Вони тільки введені, І практика покаже, як воно буде. Нововведення передбачають відеофіксацію іспитів, складання теоретичних і практичних іспитів в одному сервісному центрі МВС, дія свідоцтва про закінчення автошколи – 2 роки, запровадження електронного журналу з інформацією про учнів, викладачів, екзаменаторів та транспортний засіб, на якому здійснюватиметься практичне заняття. Нововведення директор автошколи Михайло Граб називає несуттєвими і на процес навчання, з його слів, це не вплине.
Ну, особливих змінень там ніяких таких. Особливих змін немає ніяких. Раніше необхідно було їхати до Києва, аби отримати бланк свідоцтва. Нині отримуємо в Черкасах. А зараз вони і не потрібні будуть. Бо зараз ці дані є в електронній базі, тому свідоцтво і не потрібно. Зі слів Михайла Граба, акредитуватимуть автошколи тепер регіональні сервісні центри МВС. Вони ж двічі на рік перевіряють матеріально-технічну базу закладу. В будь-якому випадку... У будь-якому випадку для акредитації необхідно збирати документи, які підтверджують наявність приміщення, транспортних засобів, кваліфікованих спеціалістів. Нововведення мають запрацювати протягом півроку. Юлія Неровкова, Олександр Кулик. Новини. Правила прийому школярів до першого класу цьогоріч не зміняться, повідомив Суспільному начальник управління освіти Черкас Євген Степко. Першочергове право на вступ матимуть діти за місцем проживання, діти співробітників навчальних закладів та ті, у кого брати-сестри навчаються в обраному закладі. Коли почнеться зарахування та які документи необхідні – дивіться далі. Цьогоріч у перший клас поведе шестирічну Юліану черкащанка Ірина Матвєєва. Ми знаємо, що за місцем проживання нас візьмуть в школу. Не за місцем проживання планує відвести цьогоріч до першого класу молодшого сина Іллю черкащанка Олена Краснодимська. Жінка сподівається, хлопчика візьмуть. Каже, у 9-й гімназії навчається її старший син. Ми розраховуємо навчатися в першому класі тут саме тому, що це зручно. По прописки ми не відносимося до цієї школи, але я знаю, що можемо тут сподіватися навчатися тут, тому що старший син тут. За новими правилами, введеними Міністерством освіти України торік, пішла до 9-ї гімназії Черкас шестирічна Соломія Ходзіцька. Хоча територіально мала б вступити до 22-ї школи, розповідає мама дівчинки. По територіальному обслуговуванню ми належимо до 22-ї школи. Вірніше, проживаємо ми на межі території 22-ї школи і 9-ї школи. Але ходили на курси в 9-ту школу. Чому обрали саме 9-ту школу? Тому що нам, по-перше, транспортно дуже зручно, оскільки я працюю в Південно-Західному районі і мені зручно добиратися. Мені пояснили, що спочатку відбудеться набір дітей, які належать по територіальному розподілу, і потім вже буде добір всіх інших. Це діти. Брати, сестри, яких навчаються вже в школі, це діти працівників школи, якщо ті бажають, щоб їхні діти навчалися саме в цьому самому закладі. Межі мікрорайонів в цьому році не переглядалися. Батьки на сьогоднішній день дуже добре знають процедуру, дуже добре знають порядок набору в перші класи, і тому вони орієнтуються по тих датах, які на них чекають. Подати заяви в обрані батьками школи можна з 25 квітня до 31 травня, говорить начальник управління освіти Черкас Євген Степко. Ця інформація вже знаходиться на сайтах закладів освіти, але порядком встановлені терміни, які ми повинні надати батькам на надання заяв до першого класу – не менше місяця. Цьогоріч, додає Євген Степко, у Черкасах планують набрати 102 класи першокласників. Це майже 3 тисячі учнів. Наталя Кулик, Федір Коцаба, Олег Кураш. Новини. Свої думки та бачення реформ в Україні висловлювали сьогодні студенти Черкас у Державному технологічному університеті. Там відбувся регіональний етап дебатного турніру із політичних реформ. Зі слів керівника Черкаського дебатного клубу Сергія Ганицького, там залучають молодь до обговорення процесів, що відбуваються у суспільному та політичному житті України. Більше Тетяна Рева розповість. Студент Черкаського державного технологічного університету Володимир Півненко участь у дебатному турнірі бере третій рік поспіль. У 2017-му він став переможцем Черкаського міського дебатного турніру. Хлопець розповідає, як далася перемога. Ми просто не переживали, ми там вийшли, каву попили, ми просто спокійно відносили до цього всього процесу, тому що все наше життя пов'язано із тим, що ми когось якось переконуємо, ми постійно виступаємо і немає нічого страшного в тому, аби намагатись довести людині аргументовано свою точку зору. Коли тільки дізнаємося, коли будуть дебати, ми вже починаємо готуватися, беремо тему там політичну або якусь виборчу тему і починаємо зі студентами готуватися. Тобто ми проводимо такі дебатні турніри в університеті між собою, і потім вже приходимо сюди на дебати. У Черкасах дебатний турнір проводиться втретє, розповідає його керівник Сергій Ганицький. Зі слів чоловіка, участь у ньому для студентів є можливістю проявити свої уміння.
Дебати для когось є життям. Вони допомагають в житті просунутися. І, відповідно, для людей, які беруть участь в цій грі, вона начебто гра, але це з одного боку, а з іншого боку це якраз можливість покращити свої навички в спілкуванні, в формуванні власної позиції, ну і відповідно пошуку себе в цьому світі. Дебати серед студентів на тему політичних реформ на регіональному рівні відбуваються у 30 містах України. Сьогодні така можливість, ми хочемо почути взагалі думки і бачення саме молодих людей, як вони бачать зміни в виборчій системі, в антикорупційній, щодо політичних фінансів, як мають відбуватися ось ці процеси, як мають відкриватися політичні партії, як вони мають співпрацювати, як вони мають взаємодіяти з громадянами. Такі теми ми сьогодні будемо говорити разом з учасниками дебатного турніру. Переможці регіонального турніру будуть змагатися у дебатах на всеукраїнському рівні. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Із кубками та планами на майбутнє повернулася команда Черкаської гімназії номер 9 «Кібрус.UA» із всеукраїнських змагань із робототехніки. Відбулися вони у Києві 6 та 7 квітня. Кіборги посіли друге місце. Попереду у них підготовка до міжнародних змагань. Своїми враженнями школярі поділилися із нашою Тетяною Ревою. Це один із наших заїздів під час гри роботів. Це база МКС, всім відомо. Ми доставляємо на неї шатл, ракету, спасаємо космонавта Германа, який за ми вже врятували, і робот повертається на. Десятикласники Олександр Литвинов та Єгор Білокінь показують одну із місій Міжнародної космічної станції. Виконання кожної оцінювало журі. В цьому році було рівень вже трішки був вище, тобто з'явилося багато команд. Нас дуже здивувало те, що десь процентів, мабуть, 60 команд набирали більше 100 балів. Це дуже вражаючий результат, тобто вже важливіше підходять до цього команди. Нам потрібно вкластися в час і виконати якомога більше місій, і заробити якомога більше балів. Тобто ми маємо розробити стратегію, подумати, як краще виконати кожну з цих місій. По грі роботів ми готуємося більшу кількість балів зробити. У нас деякі напрацювання вже є. Ми виконуємо декілька нових місій та допрацюємо старі, щоб отримати більшу кількість балів. А по другим елементом FLL по проекту ми плануємо дописати деяким організаціям, які працюють з космонавтами та в космічній галузі, та також допрацювати наші VR-окуляри. У команді кожен із учасників має свої завдання. Дівчата відповідали за розробку проекту окулярів VR, які б допомогли космонавтам відчути себе ближче до домівки. Крім VR-окулярів і того відео, яке буде відправляти космонавтів додому хоча б на декілька хвилин віртуально, ми вирішили додати після регіонального турніру запахи. У нас є спеціальний відсік зі спреями із запахами. Тобто, якщо, наприклад, космонавт захоче погуляти по лісі і у нього буде відео лісу, то він зможе доповнити свою реальність за допомогою запаха хвої. Зі слів Олександра Литвинова, у таких змаганнях найважливішим є досвід, який отримують учасники. Взагалі в цьому змаганні FLL головне не перемога, там кубки чи що ще, а найважливіше це обмін досвідом та навичками. Навіщо взагалі потрібні ці турніри? Щоб команди могли між собою ділитися хтось своїми напрацюваннями в грі роботів, хтось своїм проектом. Участь у всеукраїнських змаганнях взяла 51 команда. У номінаціях «Гра роботів» та «Чемпіонство» кіборги набрали найбільшу кількість балів, розповідає вчитель історії та тренер команди Андрій Стецюк. Досить серйозно була представлена Черкащина. Це понад, якщо не помиляюся, десь понад 7-8 команд. Так? І результати нашої роботи в цьому напрямку, тому що ми працювали цілий сезон. Ви знаєте, мабуть, що ми вже стали чемпіонами регіонального турніру нашої команди «Кібрус.UA». І це був всеукраїнський вже формат. То серед черкаських команд наша команда набрала найвищу кількість балів серед черкаських команд. А в загальному рейтингу ми посіли друге місце. Нас випередила тільки команда з Вугледара. Ми продовжуємо вдосконалювати наші насадки, тому
тому що ми розуміємо, що гра роботів це не є визначальним елементом, але це дуже важливий елемент, тому що це, власне, показує рівень команди. Ми створюємо нові насадки, намагаємося розробляти стратегії вдосконалення швидкості. Попереду у кіборгів змагання на міжнародному рівні. Команда представлятиме Україну в Бейруті. Тетяна Рева, Сергій Єфімов, новини. Магнолії розквітли у Черкаському державному технологічному університеті. Саджанці. На початку 90-х у заклад привезли викладачі по роботі із іноземними студентами, розповіла Суспільному завідувач кафедри філософії Анжела Бойко. Жінка певна, дерева надихають на творчість. Яку? Дивіться далі. Так, на швидкоруч малює магнолію викладачка університету Анжела Бойко. Це не стільки якийсь матеріальний або корисний прояв, а якраз прояв тієї краси, до якої і душевної в тому числі, до якої ми прагнемо. А це милуються квітами студенти університету. Нині у зимовому саду квітне два дерева магнолію. Усього їх тут чотири. Сулейман Барі до Черкас на навчання приїхав із Гвінеї. У його країні, каже, такі дерева не ростуть. Магнолія – це дуже красива і чарівна квітка. Однокурсника Сулеймана Ландрі Соро із Кот-д'Івуару квіти магнолії надихнули на спів. Ave Maria. Наталія Кулик, Федір Коцаба, новини. На цю мить у мене все. Дякую, що з нами. Побачимось.